Сьогодні ми поговоримо про гіперпігментацію. Чому вона виникає? Які клітини продукують виділення меланіну? Яка етіологія причини гіперпігментації на обличчі? І безпосередньо, як ми можемо повпливати на патогенез виникнення даної проблеми? Всім привіт, я Шавалюк Дмитро, і сьогодні хотів би поговорити про гіперпігментацію на обличчі, тому що тема доволі актуальна, і особливо в літній період часу. Прояви гіперпігментації у пацієнтів абсолютно різні. Особливість в тому, що наші меланоцити, вони в кожного пацієнта абсолютно по-різному себе проявляють під дією різноманітних агресивних чинників. І одним з механізмів формування гіперпігментації – це є з'єднання амінокислоти і ферменту тирозину і тирозинази, яка забезпечує виділення великої кількості меланіну в тканини. А ви вже підписалися? Внизу натисніть на кнопочку. Для того, щоб нам профілактувати гіперпігментацію пацієнта на обличчі, ми повинні впливати безпосередньо на етіологію, тобто зменшити вплив різноманітних чинників на стимуляцію наших меланоцитів. Ми повинні також використовувати різноманітні препарати, які будуть блокувати механізм меланогенезу, тобто злиття амінокислоти і ферменту. І безпосередньо ми використовуємо в нашій роботі препарати такі, як PRP-терапія Endoret, а також препарати на основі полінуклеотидів Regurane. Ці препарати як працюють? Вони зменшують активність вільних радикалів, матричних металопротеаз і різноманітних медіаторів запалення, які безпосередньо є тригером впливу на наш меланоцит, які безпосередньо запускають весь каскад біохімічних процесів і створення пігменту меланіну. І як висновок хочу сказати, що для лікування гіперпігментації ми повинні обов'язково використовувати SPF-захисти. Це є систематичне використання щоранку. Також ми повинні використовувати блокатори меланогенезу, які будуть безпосередньо сповільнювати процес виділення меланіну і заспокоювати наш меланоцит. А також ми можемо використовувати паралельно ін'єкційні процедури, такі як Endoret і полінуклеотиди Regurane, які будуть зменшувати процеси запалення в тканинах, які також рахуються тригерами запалення на даній клітини. Підписуйтесь на наш канал Естетична медицина 360 і задавайте свої питання в коментарях, я залюбки буду на них відповідати.